Замість естетичної насолоди – тільки жаль. Такі емоції останнім часом викликає озеро у дитячому парку імені Лазаря Глоби. Центральне місце відпочинку не так давно перетворилося на болото, бо штучне озеро розлилося через засмічену систему колектора. Тепер це ж саме місце прикрашає мертва риба. У п'ятницю, 1 квітня, зовсім не смішну картину помітили відвідувачі парку. Зо два десятки рибин плавали догори черевом. Мертву рибу виловлюють із водойми працівники парку. Вона ж привернула увагу чайок. А директор місця культури та відпочинку тим часом завіряє – із водою, із рибою – все гаразд. Зараз починається весна, починається період цвітіння води. Риби дуже багато в озері, вона просто, їй не вистачає кислорода. С рыбой все нормально, рыба здорова, заболевания у рыбы нет. Мы обращались на кафедру агроуниверситета на ветотделение, отдавали рыбу на экспертизу, с рыбой все нормально. Я, например, не понимала, не подозревала, что, допустим, это считается какой-то экологической проблемой.